ефірі підсумки тижня. Оперативно про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Чергова акція від соціального мегапроекту «Мій тато захищає Україну». Новини освіти. Що нового відбулося у цій сфері? Всеукраїнський форум «Дотик природи 2016», з якими здобутками повернулись учні Бродівщини. Освіта і природа. Який захід провели екоосвітяни для вихованців дитячого навчального закладу. Життя без сміття. Як прийшла виставка робіт наших учнів. Кримінальні новини. Чому бродівчани продовжують переступати букву закону. Склад зброї та боєприпасів у Бродівському районі. Чому бродівчани починають озброюватися. Знову наркотики. Де у Бродівському районі зберігають заборонені законом рослини. Увага! З початком опалювального сезону з'явилась небезпека отруєння чадним газом. Спортивні новини. Як відбулися ігри з волейболу серед чоловічих та жіночих команд. Усе це вже за мить. Залишайтесь на ТРК Броди, щоб не пропустити головні події тижня. Чергова акція від соціального меапроекту «Мій тато захищає Україну» відбулася у Львові. Завдяки партнерам проекту для дітей учасників АТО із Бродівського району організували прекрасний день розваг у місті Лева. Розпочався відпочинок дітей із напрочуд цікавої екскурсії «Чудо поїздом». Як завжди, із вікон дивовижного кольорового транспорту туристичної компанії «Чудо Тур» пасажири змогли побачити закутки міста, яке заснував король Данило, почути важливу інформацію про історичні дати, про людей, які творили Львів. Після такої дивовижі на дітей чекав інший Львів з висоти пташиного польоту. Для дітей із вежі ратуші, яка сягає 65 метрів і є найвищою в Україні, відкрилися чудові краєвиди величного міста. А після цього діти побували у ресторані «Пиріжкова хата», 58-му будинку офіцерів та дитячій планеті. Відпочивши, щасливі діти вирушили додому, щоб поділитися своїми враженнями від побаченого із рідними та близькими. Першого-другого листопада у Києві відбувся Всеукраїнський форум «Дотик природи 2016», у якому взяли участь учні бродівських шкіл. І не просто взяли участь, а й повернулись призовими місцями. Перебуваючи на конкурсі, ми отримали багато нових вражень. Тобто ми познайомилися з новими людьми, з цікавими, з професорами з національних університетів Києва і взагалі всієї України. Я вважаю, це досвід, який варто отримати кожному. І я дуже рада, що побувала там. Всеукраїнський біологічний форум учнівської та студентської молоді «Дотик природи 2016» дав мені можливість проявити себе як юний біолог та початковий дослідник. Я багато чого почерпнула з цього форуму, познайомилася з цікавими людьми, отримала хороші поради і просто провела добрий час у столиці. Дякую своєму науковому керівнику Оксані Володимирівні Антонюк за ці глибокі знання, підтримку і допомогу, які вона мені дала. Завдяки їй я подолала всі труднощі, які перед нами постали. Я неодноразово брала участь у всеукраїнських конкурсах, де займала призові місця. Цього року, 1 листопада, я взяла участь у всеукраїнському конкурсу «Дотик природи», де представляла проект на тему «Скручник приємний. Унікальна орхідея України та Європи». Скручник приємний зростає тільки на території міста Броди, а саме це заказник Кемпа. Це єдиний місце зростання цієї рослини не тільки в Україні, а й у Європі. Тому я хочу привернути увагу людей до цієї проблеми, щоб вони знали, що така рослина зростає на наших територіях і зробили все можливе, щоб цю квітку можна було зберегти. Екологічні проблеми, які існують зараз у нас в Україні, і не тільки в Україні, а взагалі у всьому світі, вони турбують кожного. Адже довкілля – це якраз те середовище, де ми живемо. Ми повинні дихати чистим повітрям, милуватися різнобарв'ям, різноманіттям рослинного і тваринного світу. Ми повинні пити чисту воду, дихати чистим повітрям. І ось в цьому напрямку у нас в районі діє така досить потужна робота. Ось ви подивилися про те, що наші учні беруть участь у здійснюють таку науково-дослідницьку роботу, пишуть проекти екологічного характеру. І що характерно, вони ще перемагають на конкурсах різноманітного рівня. Тому ми закликаємо всю Україну берегти довкілля. Наше майбутнє у наших руках, тому бережімо природу.
25 жовтня Берлінський ЗОШ перших третіх ступенів відбулось спільне методичне об'єднання вчителів географії, біології та хімії з теми формування екологічної компетентності особистості у навчально-виховному процесі, національно-патріотичне виховання у викладанні природничих наук. Вчителі зібрались в дендропарку Берлінського лісництва, де обмінялись досвідом роботи, побачили дерева, завезені з різних країн, позмагались в інтелектуальній грі, скуштували смачний куліш, позмагались у квесті «Зелена лабораторія планети». Про підсумки роботи та подальші плани методичного об'єднання розповіла методист Бродівського РМК Шушкевич Надія Дмитрівна. А на кінець пролунала пісня про Україну, яку співали всі разом з учнями 11 класу Берлінської ЗОШ перших-третіх ступенів. 26 жовтня у приміщенні Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти відбулось підведення підсумків нагородження переможців обласного конкурсу «Здорова школа. Мрії та дії» до Всесвітнього дня здоров'я. 10 навчальних закладів Львівщини стали переможцями цього конкурсу, серед них і школи Бродівщини. Зокрема, Бродівська ЗОШ номер 4 та Підкам'янський навчально-реабілітаційний центр з поглибленою професійною підготовкою. Участь у цьому заході також взяла педагог-організатор Бродівської ЗОШ номер 4 Надія Петрівна Твердохліб. А завідувач кафедри природничо-математичної освіти Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, кандидат педагогічних наук доцент Ніна Іванівна Новикова і кандидат філософських наук професор МКА Ліліана Григорівна Кудрик вручила представникам учнівського самоврядування нагороди. Екоосвітяни НПП «Північне Поділля» організували та провели екоосвітній захід «Барвисті гармонії» для вихованців дитячого навчального закладу номер 9 міста Броди. Захід розпочався із розповіді про мальовничі місця НПП «Північне Поділля». Також під час проведення екозаходу вихованці дитсадочка виготовляли аплікації з природних матеріалів, які діти заклеювали на аркуші паперу. Такі практичні завдання добре розвивають художній смак, уяву, малу моторику рук, старанність та акуратність. Діти були задоволені отриманим результатом своєї праці і по завершенні заходу отримали заохочувальні подарунки та інформаційні буклети від НПП «Північне Поділля». З 3 жовтня по 3 листопада тривав районний етап конкурсу «Життя без сміття», в якому брали участь учні 3-7 класів начальних закладів району. Мета конкурсу – формування екологічної культури, можливості застосувати креативність та винахідливість, популяризація серед дітей та молоді причин та наслідків нераціонального використання природних ресурсів, які спричиняють виникнення негативних явищ у навколишньому середовищі. У нас відбувся такий конкурс «Життя без сміття». Конкурс відбувався у різних таких трьох напрямках, трьох номінаціях: вторинне життя сміття, екоторбинка і екореклама. Активну участь взяли в нас школи району, і роботи кращі за рішенням журі були доставлені в департамент екології Львівської області. І ось Ірина Йосипна Дудчик, яка була членом журі, зараз скаже декілька слів про цей конкурс, що вразило її і які номінації були, і чим займаються діти, для того, щоб мати розуміння, що таке довкілля, чому воно повинно бути чистим, для чого його потрібно оберігати. Будь ласка. Основна виставка проводилася, була розміщена у початковій школі номер 1. Журі розглянуло всі роботи і вибрала найкращі, і вони були представлені вже у місті Львів. Зараз ми чекаємо на результати. Хочу подякувати усім, хто долучився до цієї виставки. В першу чергу це вчителі, учні, ну і, звичайно, їхні батьки. І маю таке бажання, щоб учні брали постійну участь у таких конкурсах і здобували хороші високі результати. На районний конкурс подали роботи Бродівська гімназія імені Івана Труша, Бродівська СЗОШ номер 2, Бродівська ЗОШ номер 3, Бродівська ЗОШ номер 1, Пониковицька ЗОШ перших-третіх ступенів, Дуб'євське НВК, Суховільська ЗОШ перших-третіх ступенів, Паликорівське НВК, Нем'ячівське НВК та Бродівський центр дитячої та юнацької творчості. Конкурс проходив у трьох номінаціях. Вперші були роботи, виготовлені з побутових матеріалів, пластику та паперу. Другий – інформаційні плакати та літературні твори. І втретє використовувалась альтернатива одноразовій тарі та упаковці. Кращі роботи доставлені в Департамент екології та природних ресурсів Львівської облдержадміністрації для участі в обласному етапі конкурсу.
26 жовтня відбувся виїзний семінар вчителів історії та правознавства Підкам'янського освітнього округу з проблеми формування національної свідомості на уроках історії на основі краєзнавчих матеріалів. За маршрутом музею імені Мирона Тарнавського у селі Черниця, Домініканський собор у селищі міського типу Підкамінь, старий австро-російський кордон селища міського типу Підкамінь. Враженнями від побаченого та почутого ділились за круглим столом. Наголошено, що історичне краєзнавство на сучасному етапі відродження незалежної України постає невід'ємною складовою громадянського руху, наукових досліджень, спрямоване на збереження історичної пам'яті та відповідальності за збереження історико-культурного надбання. 27 жовтня студенти хореографічних груп 3-го та 4-го курсів під керівництвом викладачів Воляник Наталії, Перхач Людмили та завідувача навчально-виробничої практикою Адамів Галини відправились із одноденною поїздкою в місто Луцьк. Основною метою поїздки було спостереження заняття народного хореографічного ансамблю «Радість» – одного з найкращих ансамблів Волинської області і України загалом. Зокрема, вони побували на виставі, з якої гастролює Київський національний академічний театр імені Лесі Українки. Одним словом, на студентів очікував дуже насичений приємними емоціями день. Сповнені позитивних вражень, студенти повернулись додому. 27 жовтня на базі Бродівського історико-краєзнавчого музею відбулось районне методичне об'єднання з проблеми «Музейна педагогіка – перспективний напрям у сучасній системі національної освіти для вчителів художньої культури». Цікавою змістовною екскурсією вулицею Золотою міським парком для педагогів району провів старший науковий співробітник музею Андрій Корчак. З життям і творчістю митців Бродівщини усіх присутніх познайомили працівники музею та вчителі художньої культури Бродівської ЗОШ номер 4 та Шнирівської ЗОШ перших-третіх ступенів, які організували для освітян віртуальні екскурсії шкільними музеями своїх навчальних закладів. 28 жовтня в одній із бродівських шкіл було проведено семінар-тренінг Google сервіси у роботі вчителя початкових класів. У заході взяли участь вчителі початкових класів загальноосвітніх шкіл першого ступеня. Гостями та активними учасниками семінару були колеги з Луганської області – Будко Світлана Станіславівна та Коршикова Інна Анатоліївна. Методист райметод-кабінету Кирик Ірина Євгенівна провела практичне заняття для учасників семінару, ознайомила присутніх із основними сервісами, їх призначенням та можливостями. Цікавим та змістовним було знайомство та обмін досвідом між вчителями району та педагогами з Луганської області. Упродовж жовтня в загальноосвітніх навчальних закладах району проходив третій всеукраїнський місячник шкільних бібліотек під гаслом «Книга і читання – важливий чинник у вихованні духовних цінностей учнів». У рамках місячника у бібліотеках шкіл району були організовані проведені заходи, спрямовані на популяризацію дитячого читання, екскурсії, ігри, дні дозвілля, зустрічі з поетами Бродівщини, презентації нових видань, театралізовані виставки літературних творів, літературні вікторини, дні інформації, бібліотечні уроки. Також було організовано тематичні виставки літератури та популяризація художньої літератури. А ще у шкільних бібліотеках проведено дні відкритих дверей для батьків, вчителів та громади. 2 листопада відбувся виїзний семінар вчителів фізики, хімії та біології Підкам'янського освітнього округу з теми формування екологічної компетентності школяра в навчально-виховному процесі природничо-математичних дисциплін. Вчителі разом з завідувачами та методистами РМК відвідали краєзнавчий музей міста Тернополя і обласний Тернопільський еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Також учасники семінару мали нагоду пройтися центром Тернополя і зануритись в його історію. П'ятого листопада в ході проведення санкціонованого обшуку житлового будинку та господарського приміщення в селі Черниця Бродівського району було виявлено і вилучено боєприпаси, а саме патрони різних калібрів, запали до гранат, пневматичну гвинтівку невстановленого взірця, бойовий порох, тубуси від гранатопетів. За даним фактом Бродівського відділення поліції розпочато кримінальне провадження за статтею 263 частиною 1, тобто незаконне зберігання зброї. Також слідством встановлюється джерело походження зброї і боєприпасів. На даний час призначені експертизи вилученої зброї та боєприпасів. Проводяться невідкладні першочергові слідчі дії. У понеділок 7 листопада Бродівським відділенням поліції у селі Грималінка Бродівського району задокументовано незаконне зберігання наркотичних засобів, а саме коноплі та марихуани. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 309 частиною 1 «Незаконне зберігання наркотичних засобів». Слідством встановлюється джерело походження наркотиків, призначено їх експертизу та проводяться інші першочергові слідчі дії.
Від отруєння чадним газом померли двоє мешканців Бродівщини. Так, 2 листопада о 8.25 в селі Тяпче Долинського району на Прикарпатті у приміщенні літньої кухні отруїлись чадним газом та померли на місці двоє чоловіків 18 та 28 років. 30-річний чоловік з попереднім діагнозом отруєння чадним газом був доставлений в реанімаційне відділення Калузької центральної районної лікарні, де об 11.20 він прийшов до свідомості. Стан потерпілого середньої важкості. Всі загиблі та потерпілі – мешканці села Заблоці Бродівського району. Попередня причина отруєння громадян – порушення правил експлуатації пічного опалення. Тому Департамент з питань цивільного захисту нагадує про необхідність неухильно дотримуватись правил безпечної поведінки у побуті. Пам'ятайте, що кожна людина повинна повідповідально ставитись до безпечного поводження з газом у побуті. Адже, як бачимо, постраждати може не тільки вона сама, а й близькі та сусіди чи рідні. Тож обов'язково уважно стежте за роботою газового обладнання у себе в оселі та на прилеглій території. І при найменших ознаках неполадок звертайтесь до аварійної служби за телефоном 104. А в разі появи перших ознак отруєння чадним газом, необхідно не займатися самолікуванням, а негайно викликати лікаря за телефоном 103. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтесь правил безпеки життєдіяльності. Слідчим відділом Бродівського відділення поліції закінчено досудове розслідування щодо громадянки, яка 17 липня, керуючи легковим автомобілем на вулиці Тернопільській у місті Броди, вчинила наїзд на мопеда, внаслідок чого водій мопеда отримав перелом зап'ястя руки. Справу вже скеровано до суду. За інформацією сектору молоді та спорту Бродівської РДА, 6 листопада в спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбулись ігри відкритої першості Бродівського району з волейболу серед чоловічих команд. Результати другого туру між командами ДЮСШ «Броди» та ВК «Суходоли» – 3-0. З таким же результатом зіграли команди «Бродівські леви» та «Іква села Попівці» і «Енергія Лучківці» та ВК «Язлівчик». З рахунком 3-2 завершилась волейбольна битва між командами «Рута» з Білявців та «Євроком» Радехівського району. А «Фортуна» Радивилівського району і «Нафтовик» з Бродів зіграли з рахунком 0-3 на користь останнього. Також з рахунком 0-3 завершилась гра між командами «Петколич» та «Бора». Наступний третій тур відбудеться вже сьогодні в спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша. Цього ж дня в спортивному залі Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбулись змагання першості Бродівського району з волейболу серед жіночих команд. У другому турі з рахунком 3-0 завершилась гра між командами Бродівської ЗОШ номер 3 та ДЮСШ «Лопатин». З такими ж рахунками зіграли команди «Колич» та «Рута» і «Єдність» та «Локомотив». Бродівська команда «Еталон» поступила з команді «Галичанка» зі села Паликорове, і гра завершилась з рахунком 0-3. Таким запам'ятався бродівчанам цей тиждень. Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, ви маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті «На межі територій та епох», який ви зараз бачите на своїх екранах. Тут завжди цікава та вичерпна інформація з життя міста і району. Ті, кого впродовж тижня переслідували погані новини, не засмучуйтесь. Адже, як кажуть, не так важливо, як провів тиждень, важливіше, як його завершив. Тому гарно усім завершення вихідних та подивимось, чим здивує нас наступний тиждень. В студії для вас працювали журналіст Роман Єльчанінов та оператор Руслан Качинський. Дякую, що були з нами. Не перемикайте попереду ще концерт вітань за вашим замовленням. До зустрічі!